Після нічних сутичок у Миколаєві міліція затримала 23 їхніх учасників. Постраждало 15 осіб, з них 11 опинилися в лікарнях. Ушкодження отримали як проросійські мітингарі, так і місцеві майданівці. Після бійки біля Миколаївської облдержадміністрації більшість її учасників з обох сторін отримали легкі травми. Втім, є й такі, які довелося ушпиталити. Ушиби, рани, рвані рани, огнестрільне ранення спини. Поки доставлено, к нам обратилось 9 чоловік. Я гроші привіз, 2 мільйони євро. І на підтримку Майдану. А антимайдану. Привезли гроші з Германії? Так. Да. Серед постраждалих у нічних сутичках міліціонерів немає, розповідають медики. Проте начебто є іноземці. Тяжко поранений Олександр Пісков називає себе громадянином Німеччини. Стверджує, що 2 дні тому приїхав із Франкфурта на Майні з річми для проросійських мітингувальників. Я гроші привіз, 2 мільйони євро. І на підтримку Майдану. А антимайдану. Привезли. Миколаївська облдержадміністрація потрапила в облогу сепаратистів уночі проти вівторка. Вони вимагали референдуму щодо статусу регіону, чи то як частини Федеральної України, чи то у складі Росії. Мітингарі наполягають, вирішувати повинен народ, оскільки йому не дають провести волевиявлення і намагалися силомить захопити владу. З триколорами в адмінбудівлю пробувалися штурмом. Входи установи охороняла за сотню силовиків. Спроби сепаратистів вдертися до входу і пройти крізь міліційний кордон виявилися марними. Штовханина швидко перетворилася на бійку. Біля адміністрації почали збиратися майданівці та представники Народної самооборони і правого сектору. Сепаратистів на якийсь час відтіснили. Після марних зусиль захопити облдержадміністрацію опоненти рушили лава на лаву. Сепаратисти намагалися втримати оборону. От у тих людей, які вибіжали з здання ОГА, от вони там стоять. Проте за годину табір сепаратистів, встановлений ще на початку березня, розтрощили. Проти організаторів виступів правоохоронці вже порушили кримінальне провадження. Тих з них, які потрапили до медичних закладів, дістануть покарання після виписки. Прибічники ж Євромайдану на ранок після бійки змінили російський триколор на державний прапор. А намети, що і змили з площі вночі, тепер остаточно прибиратимуть. Владислав Грузинський, Анжела Слободян, Олег Слободян, інформаційна програма «События», Миколаїв.